Здравствуйте, меня зовут Дарья Полоротова. Я обожаю творчество Тины Карен, и это батлы. Мне 17 лет, и одной из самых моих больших мечт было познакомиться и поработать с Тиной. И я счастлива находиться здесь. Даша, мы обожаем тебе. Переводи! Всім привіт! Мене звати Максим Гара, мені 26 років. Я прийшов до Тіни Кароль, і нехай Дан ревнує. Я насправді дуже щасливий, що Тіна розвернулася до мене. Це була моя мрія. Я прийшов сюди заради вас. Та ну! Тобто він закоханий в Тіну Кароль. Дуже давно. Мені подобається, як Даша співає. Вона дуже крута мала. Але Даша, пробач, я йду далі. Це битва епохи, і зараз час уступати дорогу молодим. Я буду рвати і метати, щоб пройти далі. Зустрічайте одразу двох фанатів Тіни Кароль. Максим Гара. Тіна Кароль дуже сильна особистість, дуже сильна жінка. І я готовий перемагати разом з нею. Дарья Полоротова. Для меня безумно важно, как можно дольше оставаться в проекте, потому что работать с Тиной и учиться у этого человека, для меня это невероятный шанс. Я хотела бы воспользоваться им на все 1000%. Выйдите. Giorno sai, per noi verrà la libertà. Wow, che красиво. Qui senza limiti. E fiorirà il sogno a noi negato. Si svelerà l'amor gelato. Un giorno sai per vivere la carissima, Dana. La vita che ci sfugge qui. Un giorno sai per noi verrà libertà di amarci qui senza limiti e fiorirà il sogno a noi negato si svelerà l'amor gelato ormai. Какой-то сказки, да? Круто, очень, очень круто. Классно. Позиція з мюзикла «Ромео і Джульєтта», і це дійсно було надзвичайно романтично, чуттєво.
Ледь не заплакала, чесно. Настільки класно зроблено, Тіна, за що ми тобі дуже вдячні. Браво! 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 Так, Потап. Ну, ми теж попрацюємо. Ми теж попрацюємо, не переживай. Мені дуже сподобалось. Я пірнув туди, от, в цей світ, який ви створили, і досі з нього намагаюся вийти. В Даші мені дуже сподобалась мілізматика. Мені дуже-дуже важливо ваше мнення, правда. Большое спасибо. Спасибо. Ми ще з такою напряженням тут появились. Да. Тіна, але вибирати тобі. Когда я сидела и смотрела на них, я поняла, что у них не будет драйва. Ну, между ними, да? Между ними может быть юная любовь, когда Джульетта встретила Рома, юная любовь. О, это из строчки из твоей песни. Короче, это случайно. Не только Дан выучил все альбомы. По ночам, да? Только юная любовь привела их, вот, собственно, к этой песне. И вы потрясающе ее исполнили. Я вам очень благодарна. Спасибо огромное. Я пам'ятаю свої 17, коли не було навіть в кого запитати. Я починала з дисків, розумієш, коли ти приходиш, підносиш диск до Потапа, до продюсера, віддаєш йому, а Потап такий, дівчинка в очередь, розумієш? Ну, наприклад, Даша, хочу стати для тебе наставником, вчителем, подругою. Я хочу тебе бачити далі зі мною в команді. Дар'я Полоротова проходить далі. Класно, дуже класно. Да, ну, як-то формально. Я хочу, щоб Макс пройшов. Спасибо тебе, дорога. Я безумно щаслива. Я мечтала об этом очень долго. Я шла к этому очень долго. Дане, твоє крісло у неоновій кімнаті все ще порожнє. Так. Час крадіжки для Максима пішов. Максим зараз залишається в нашому шоу. Максим, спасибо. Ну, дуже було чуттєво. Ура! Я не можу, хто буде плачати, тому що не плакати. Ну, класно, да, заспівала. Ми, звісно, просимо прощення у нашої учасниці, яка тільки що прийшлось покинути цей проєкт. Чудо должно происходить. Я тебя поздравляю. Молодец, нам очень понравилось. Вау, вау. Вот это плод твоей работы, что они нажали на эту кнопку. Это было очень честно. Это было честно по-моему. Спасибо. Вы крутые. Извините. Я очень рада, Макс. И Дашка крута. Фармадол – таблетки від головного болю.